Що доброго в загальному відбувається? От податкові, от ці реформи, що наскільки вони дієві, менш дієві, якщо так? Ну, скажімо так, ну, що доброго? Ну, я знаю, добре, не добре. Але було прийнято рішення в грудні 2018 року. Була відповідна постанова Кабінету міністрів 1200, якої було прийнято рішення розділити фіскальну службу окремо на державну митну службу і державну податкову службу з шляхом поділу. І вже в червні місяці була відповідна постанова. Минулого року. Минулого року, так, 19-го року була відповідна постанова, якою було вже затверджено ДПС у Львівській області, відповідно ДПС там по різних по регіонах. І почався перевід людей з фіскальної служби в державну податкову службу. Вже 30% людей ми набирали на вересень місяць. І з 3 вересня ми вже видали наказ, вже було положення. Ми вже приступили до виконання обов'язків державна податкова служба в Львівській області у повному обсязі. Ще людей переводили там. Ну, по суті, колектив сформувався на кінець жовтня місяця. Хоча вже там, скажімо, з вересня місяця ми вже працювали в повному об'ємі, виконували всі функції, збирали платежі до бюджету і так далі. Так, увага, починаємо. Вітаю, це програма «В полі азарту», гість нашої студії, заступник начальника Державної податкової служби у Львівській області, тимчасово виконуючий обов'язки начальника пан Василь Крисяк. Вітаю, пане Василю. Отже, податки завжди цікавили людей. Хтось їх боїться, хтось навпаки з радістю сплачує, або не зовсім. Якщо говорити про минулий рік, 2019, якою була Львівщина на загал, скільки вдалося зібрати до державної бюджету скарбниці податків, скільки до обласного, до місцевого? Ну, в загальному, якщо проаналізувати там 19-й рік, ну, взагалі Львівщина, я вважаю, спрацювала ну, досить непогано, досить добре. Ми мали абсолютно прирости надходжень до 18-го року, якщо брати, плюс 20%, ну, навіть на 25%. І це що по державному бюджету, що по місцевих бюджетах. Ми забезпечили виконання всіх бюджетів не лише там, скажімо так, показники, які були у нас доведені, а і тих показників, які були прийняті радами місцевими радами, обласною радою. Ми забезпечили виконання в повному обсязі. Якщо брати в загальному горем по приросту надходжень, то я дивився статистичний бюлетень Міністерства фінансів по рейтингу надходжень, по приросту надходжень, вірніше. Львівщина зайняла 4-те місце після Києва, Київської області. Ну, не пам'ятаю, що там хто був третій. Ми взяли 4-те місце. Це досить непогані показники. Так, це навіть дуже добре. Якщо говорити про загальні про цифри, то там 20%, 25% – це добре. Так. А от якщо говорити про цифри? Ну, це державного бюджету ми зібрали 17 мільярдів. До державного бюджету? А до місцевого? До місцевих бюджетів ми зібрали 17,6 мільярда гривень. Приблизно та сама цифра є і до державного бюджету. Ми в місяць збираємо 1 100 – 1 300 надходжень. З якими податками є проблема? Там земельний, наприклад, з нерухомості? Останній рік у нас проблеми, я би сказав, не так проблеми, ми десь не добирали. Це була проблема у нас по рентних платежах. Це, ну, я би сказав, не проблема. Вони, напевно, в бюджеті була цифра затверджена набагато більше. А так як ціна на газ, світові тенденції, і газ, і нафта йде до зменшення, відповідно, ми не добирали цих платежів. Мусили перекривати, скажімо так, іншими платежами. Ми добре там за прибуток взяли. У нас пішов значний ріст по ПДВ, по доходах по податку на доходи з фізичних осіб. Ми кожний рік у нас іде там, ну, те, що я говорю, там ріст від 20 навіть
в якомусь 18-му році навіть 27% ми мали приросту до 17-го року, якщо так розібратися. Не так давно, нещодавно, і під стінами Львівської обласної ради, і під облдержадміністрацією виступали фізичні особи-підприємці. Їм там не подобалося запровадження касових апаратів, якісь інші моменти. Чому, власне, виник то незгода у фізичних осіб підприємців? Що, в принципі, робиться з тими касовими апаратами? Наскільки я знаю, що в цьому році їх би мали запровадити практично всі. Ну, ви розумієте, яка ситуація, що, скажімо так, все нове, воно чогось там, ну, незнайоме і десь насторожує. Я вважаю, що весь світ, де є готівка, там є фіскальний чек. І як спрощена система, я думаю, що там підприємцям не чого боятися. Спрощена система як була, так вона і залишається. Одне, що, скажімо, з 1 жовтня там вже піде обов'язковий касовий апарат. Це не обов'язково мусить бути касовий. Це для всіх фізичних осіб? Чи, тільки це... що з готівкою працює? Ні, це буде з 1 жовтня для ресторанів, готельний бізнес, торгівля ювелірними виробами, хостели. Треба вже касовий апарат. Або це може бути не обов'язково касовий апарат, це можна буде взяти через скачати програму, там смартфон, айфон, ну, різні там, скажімо так, планшет. І... Тобто, по суті, ніяких особливих там, видатків фізичної особи підприємця де... не тягне. Можна за це не дуже хвилювати. Не дуже хвилювати, переживати. Інше питання зараз, модна держава в смартфоні. Наскільки податкова в смартфоні? Тобто, які от запровадження? Я там читав, що навіть по акцизній марці можна визначити, там, де той товар виробився, там, чи сигарети, чи підакцизний товар. Так? Електронним кабінетом, власне, сам користуюсь. Ну, є, скажімо, дуже, дуже хороший сервіс, оце, власне, що ви сказали, електронний кабінет платника податків. Маючи це, навіть не маючи цифрового підпису, є дуже багато сервісів, там, реєстрів, коли, звичайно, людина може зайти в електронний кабінет і подивитися, де доступ до різних реєстрів, їх там більше 20. Можна подивитися там перелік там, платників єдиного податку, можна подивитися там різні там неприбуткові організації. Чи зареєстрована організація, чи є податковий борг. Так, це є податковий. Коли там календар, коли що подавати, коли які терміни сплати, це в вільному доступі. А маючи вже ключ, ну, ви можете бачити все. Ви можете бачити, це вже персональні дані свої, ви можете бачити, які у вас відносини, там, що ви сплатили, що у вас переплата. Ви можете, не йдучи в податкову, подати звітність, отримати довідку, там, наприклад, довідку про відсутність заборгованості. Якщо колись там треба було приходити, писати, зараз люди користуються тим, він через електронний кабінет. Він подав, кинув заяву, отримав довідку про відсутність чи наявність боргу. По акцизній марці, що ми говорили, це можна сьогодні зайти будь-кому. Заходиш в електронний кабінет, даєш пошук там електронна акцизна марка, вводиш номер в полях номер акцизної марки, код регіону, серія. Це, в принципі, зручно. Так, і тобі зразу показує, ну, хто на що видавав, отримав цю марку. До речі, йдучи до вас, я сам заходив, дивився, як воно працює. Як перевірило, працює? Я не перевірив. Працює, працює, мені приносили пачку папіроси, дивився, заходив, працює там. Тобто, все таким своє. Чином можна боротися із фальсифікатом теоретично? Можна, із... але ну, зараз на черзі буде, скажімо так, планується з 15 лютого вже як пілотний проєкт, електронна акцизна марка. Це, скажімо, буде вже QR-код, і можна буде відслідковувати весь рух товару, якщо взяти, кому видана, кому продана і так далі по ланцюжку. Електронні декларації. Хто їх повинен подавати? Чи повинні їх подавати хтось там інший, чи може їх не треба подавати? Тобто, що вони дають, в принципі? Електронні, чи маєте на увазі? Декларування. Декларування, в тому числі, там, хто більше заробив, ну, не кажу вже про державних службовців, які зобов'язані цим займатися. Ну, державні службовці, так. Хто повинен подавати з громадян? Повинні подавати обов'язковому порядку. Людина, якщо мала інвестиційний дохід, тобто ж продавала якісь там акції і так далі, це вона зобов'язана подавати декларацію. Зобов'язані подавати люди, які мали
спадщину, яка не відноситься до першої, другої групи споріднення. Тобто, якщо там мати, то що можна не декларувати? Дідусь можна декларувати, там брат, сестра, а вже якщо там є, ну, хтось там подарив, там, чи третій, чи четвертий, так, це людина повинна подавати. Незалежно від того, навіть то, що я говорю, чи був дохід інвестиційний, чи ні, людина повинна подати декларацію. Повинна подати ті, що отримали доходи за кордоном. Тут так само ми перевіряємо, якщо там є ж країни, майже у нас з багатьма країнами є угоди про подвійне, про подвійне оподаткування. Якщо людина там платила податки, вони зараховуються, їй нічого не треба тут платити. Зараховується те, що вона, наприклад, заплатила в Польщі. Ми враховуємо то, вона нічого не платить, але декларувати повинна. Які проблеми є в людей, наприклад, по тому декларуванні і так далі. От зараз іде така пора, ми виписуємо дуже багато рішень по нерухомості. За минулий рік ми виписали таких 180 тисяч податкових подібних рішень. Ми також тут по Україні збираємо одні з найбільших, там, так само після Києва і Київської області, наш податок на нерухомість. Так, податок на нерухомість. Часто виникають проблеми, які ми відправляємо рішення, людина його не отримує, потім нараховується пеня, там, штрафи. Якщо людину не отримала, так, не знаю. А ситуація в чому? Що ми відправляємо на адресу, на податкову адресу людини. Зазвичай, яка це адреса? Це людина прийшла отримувати код в податкову. Що там, можливо, там 18 років? 18 років. Показала свою адресу, після того 3 чи 4 рази поміняла хату, продала місце прописки. Але вона зобов'язана була в місячний термін звернутися в податкову та заповнити такий там 5 ДР, тобто повідомити податкову службу про місце, нове місце реєстрації. Це, ну, це людям обов'язково треба знати, що вони міняють, прийшли, заповнили 5 ДР, і тоді не буде ніяких проблем. Ми відправляємо туди, де людина фактично там прописана чи проживає. Бо так, ну, ми ж не знаємо, хто як переміщається, хто там, щоб сьогодні там приписаний, завтра там, післязавтра живе там. Для того, щоб не було таких непорозумінь, людям треба прийти, заповнити 5 ДР, і ми відправляємо вже туди, де людина проживає. Що відбувається в податковій? Тобто, от ми почали про це говорити. Реформування податкової, до чого воно йде, що там буде? Фіскальна колись служба називалась, там, податкова поліція і так далі. Ну, ми вже говорили, що стояло питання розділити митну і податкову службу. Так? Під час того, як розділили, податкова міліція мала перейти і слідчі підрозділи в новостворену службу фінансових розслідувань. Її залишили у фіскальні служби. На сьогоднішній день, так як законопроекту такого, його відкликали, з Верховної Ради на сьогоднішній день немає навіть законопроекту про службу фінансових розслідувань, тому податкова міліція і слідчі підрозділи залишилися в ДФС. Тобто де юре працює сьогодні і де-факто дві структури. Державна фіскальна служба, де міліція і слідство, і державна податкова служба, де працюють всі решта. Це ще не кінець реформи, тому що, якщо не помиляюся, в п'ятницю чи в четвер було прийнятий закон у другому читанні, який вже, ну, йде кінцева його мета, це створення одної юридичної особи в Україні. Тобто в центральному рівні. І ми вже будемо територіальні управління, як, ну, територіальне управління без статусу юридичної особи. Центральний апарат зможе нам делегувати певні права. На сьогоднішній день у нас є така ситуація на рівні області. Є головне управління ДПС у Львівській області. Є регіональні. І є регіональні 9 управлінь. Вони так само без статусу юридичної особи. В них ще є 29 інспекцій на правах відділів. Це колись була у кожному районі податкова інспекція. Зараз цей відділ з 5 чоловік, зазвичай там 5-6, які приймають, звичайно, звітність. Ну, так, це є центр обслуговування платників, який називається податкова інспекція там в Жовківському районі. Наприклад, так. І таких є 29 по області. І 9 управлінь, яким ми також делегували певні функції, там, ну, для там, підписування певних довідок там, і так далі. Отак воно працює на сьогоднішній день.
Цікаво. А якщо говорити про соціальну пільгу, тобто хтось там декларує доходи, може навчаються діти. Яким чином і коли це треба подавати? Яким чином воно взагалі працює? Якщо декларації громадяни зобов'язані подати до 1 травня, то декларація на соціальну пільгу подається протягом року, в будь-який час. І по податковій соціальній пільзі ми прошлого року повернули більше 10 мільйонів гривень. Тобто, на що можна повернути? Ну, наприклад, діти вчаться. Угу. Подають, ну, так, платять ПДФО, подає, повертає. Там є різні там інваліди на утриманні, коли повертається податкова пільга. Коли застосовується, раніше, податкова пільга. Повертається сплачені кошти. Основна суть реформи, в принципі, податкової, то перейти від якогось крального органу до органу, який надає послуги, який допомагає, в принципі, платникам податків здійснювати свою діяльність, так? Так. До чого, от, в принципі, йде ця реформа? Чи вона до того підводить, чи все ж таки каральний орган такий досить серйозний лишається? Ну, я би не сказав, що каральний орган там лишається, але якщо брати, ми на сьогоднішній день, маючи, ну, скажімо так, то, що ми говоримо, електронні сервіси, але ми маємо електронний контроль. Багато чого можна побачити вже, ну, по звітності, по деклараціях. Якщо раніше на тому ж самому податку на додану вартість нам треба було давати запити в іншій області, там, чи сплатив, чи не сплатив, є він за місцем, нема, то на сьогоднішній день є, ну, платник подає там п'ятий додаток до декларації, де є всі його стосунки з іншими платниками. І ми бачимо це, не треба давати запиту, не треба виходити, ми бачимо, які стосунки він з ким платник мав. Що це дає нам? Нам це даєш, ми бачимо лишній раз, нам не треба бігати на перевірку. І якщо в нас документальних перевірок, то що ми говоримо, що більше сервісна служба йде, якщо в нас у 2018 році було заплановано на рік і проведено 300 документальних перевірок, то цього року на цей рік ми запланували 170. Оце паперова робота зменшується, так, людей менше, так би мовити. І нема потреби, ну, скажімо так, ну, але треба, ну, скажімо так, не відрізняти фактичні перевірки від документальних перевірок. Наприклад, фактичні перевірки це є там, отак як зараз там перевіряли, АЗСи, незаконні. Гральний бізнес. Гральний бізнес, там більше оперативна робота. Той же нелегальний алкоголь, мінімальні ціни. Оце ну, такі фактичні перевірки ми проводимо там, ну, багато їх проводять. Ми, скажімо так, якщо за минулий рік ми по перевірках по акцизу, по фактичних перевірках було проведено за рік, якщо не помиляюся, біля 800 перевірок, нараховано до бюджету 11 мільйонів гривень стягнуто за фактичними перевірками. Вже цього року по мінімальних цінах по алкоголю за січень місяць ми провели 90 перевірок, і сума до бюджету сплачена майже 500 тисяч, півмільйона гривень. Дякую вам за розмову, пане Василю. Нагадаю, сьогодні в студії «Волі Азарту» був Василь Крисяк, заступник начальника Державної податкової служби, начальник тимчасово виконуючий обов'язки, так, начальника Державної податкової служби у Львівській області. Дякую вам за розмову. Дякую, до наступних зустрічей. Дякую.